Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Олександре, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Ну, тут в першу чергу хотілося б поговорити про коріння ось цих всіх мітингів, про людей і про те, що вони скандують. Звісно ж, ми говоримо про Польщу в контексті Європейського Союзу завжди як про демократичну країну, де ліві настрої і в тому числі надають змогу вирішувати, що ти говориш, що ти робиш кожного дня. Але разом з тим, це Східна Європа, це не Західна Європа, це країна, яка відмовилась пропускати через свою територію біженців, за що потім мала важкі і серйозні розмови із урядом Європейського Союзу. Це країна, яка відмовилась легалізувати аборти і так далі, і так далі. Невже у уряду Польщі немає зараз спроможностей або, головне, бажання сказати «перестаньте перекривати кордони із країною, яка воює і яка потребує відкритих із нами кордонів»? От насправді в цьому є основне питання, тому що для мене особисто таким певним водорозділом в сприйнятті урядом Польщі цих протестів стала ситуація на залізниці. Тобто залізниця – це певним чином режимний об'єкт, особливо залізничний пункт перетину кордону, де є відповідно охоронці правопорядку, де є прикордонники, де є поліцейські, де є власна охорона колії, є власна охорона вокзалу. То яким чином змогли ці протестувальники не те, щоб пройти, а опломбований вагон вскрити і висипати звідти зерно. Тобто, очевидно, що польська влада або боїться щось казати цим протестувальникам, або не хоче цього казати. І в той момент, коли ми бачимо, що все-таки проти цього провокатора з радянським прапором відкрили провадження, все-таки його затримали. В той час, коли Туск каже, що все рівно це не представництво всього польського народу, це представництво окремої групи, то, відповідно, вони їх не підтримують, нібито, наративно, то, значить, вони бояться з ними розбиратися. І нам треба зрозуміти, чому це відбувається. Очевидна причина остраху розбиратися з цими протестами – це те, що ці протести прикриваються ідеєю фермерів. Хоча конкретно в цьому разі ми про фермерів говоримо дуже мало. Тому що згадайте перше блокування кордону. Там вимоги були абсолютно зрозумілі, дійсно ті, які стосуються агробізнесу. Вимога була звільнити елеватори від українського зерна, дати інфраструктуру польським фермерам, бо якраз урожай, і його треба кудись завантажувати. Абсолютно нормальна людська вимога, яку виконали, і протести пщухли. Потім другі протести були вже трохи про інше. Вони казали про те, що якщо ми даємо Україні такі пільгові умови, то дайте нам пільгові кредитні умови, дайте нам знижку на добриво, і дайте нам нормальні умови співпраці з європейським ринком. І тоді ми пропустимо українську сільськогосподарську продукцію. І це також було зроблено, і протести вщухли. А зараз, як такої нормальної, адекватної вимоги нема. Є просто вимога не пускати нічого українського, і ми підтримуємо українців, але підтримувати українців не хочемо. Воно протирічить само собі, воно йде в контрнаратив із тим, що вони кажуть. І тому насправді, чому зараз польська влада не готова з ними розбиратися? Вона розуміє, що це провокатори. Але так як вони прикриваються темою найбільшої виборчої групи, яка привела до влади тих, хто зараз у Польщі, вони відповідно і бояться проти них щось робити. Ну, а той факт дійсно про цей водороздільний момент на залізниці, коли просто спускаються. Ще минулого разу, коли із вантажівки сипали зерно, тут суспільство в Україні просто було очманіле. А тепер тим паче, зважаючи на сакралізованість хлібу в Україні, зважаючи на історію Голодомору 32-33 і пізніше років, в зв'язку із окупацією радянською Росією, ну, чи можна це розглядати як відверту провокацію? Ну, тому що не можуть поляки не знати, що нам це дорого. Не в якомусь фінансовому плані, що там тих кількасот кілограм зерна. Не матеріально нам цих кількасот доларів можна десь в іншому місці заробити. Ми це пробачимо. А саме сенс, філософія цього хлібу. Вони це розуміють? Вони чудово це розуміють. І насправді вони не можуть цього не розуміти. Бо Польща також переживала ту ж саму радянську окупацію. Не в такому жахливому об'ємі, як Україна. Але поляки самі постійно згадують, що радянська окупація чи не найгірший період їх історії. Вони знають, що таке Росія. Вони не можуть цього не знати. А тому так, це пряма провокація. Це пряма провокація, яка покликана буквально підірвати український інформпростір. І найгірше в цій провокації навіть не сам її факт. Ми знаємо, що люди, які підтримують конфедерацію в Польщі, вони досі є. Ми знаємо, що в Польщі ще свого часу була активна мережа прихильників Вагнера. І вони дійсно там проводили рекрутинг, вони проводили там інформаційні кампанії. Тобто в Польщі, вибачаюсь, є придурки, які готові таке зробити.
Але що найбільше фруструє в цій ситуації, що реакція польської влади, м'яко кажучи, була доволі обмеженою. Її фактично не було. Тобто ніхто не висловив нам співчуття, ніхто не сказав про те, що подібні дії не будуть повторюватися, що подібні дії треба зупиняти і так далі. Воно було все в межах абсолютно загального інформаційного фону. І ось це найбільше дійсно вибиває з колії, буквально таки. Тому що якщо ви так активно стверджуєте, що ці протестувальники не репрезентують вашу позицію і не репрезентують народ Польщі, то чому ж тоді ви їх не зупиняєте? Хоча б інформаційно. Хоча б чому ви не відкинули те, що вони зробили? 100% згоден, пане Олександре. А що стосується самого уряду Польщі, заяв президента і прем'єр-міністра, ми розуміємо, що Дональд Туск доволі проукраїнський, але чи може він бути зараз у полоні різних політичних поглядів у зв'язку з тим, що перебуває в коаліції разом із політичними партіями, які підтримують цих протестантів і які працюють на електорат, який є цими протестантами в тому числі? От якраз це те, що ми з вами починали, що вони не можуть зараз активно виступити проти тих, хто протестує на кордоні, тому що це електорат тих, хто дає їм голоси. Тобто, мовно кажучи, це електорат їх політичних союзників. І вони не можуть зараз піти проти цих союзників, тому що а, коаліція тільки-тільки сформувалася, б, уряд тільки почав працювати. І фактично опоненти Туска зараз чекають того, що він перший оступиться, того, що він перший зробить помилку. І, до речі, згадайте, коли уряд Моравецького якраз йшов у відставку, коли вони після виборів чекали приходу Туска, ці протести вже були. Але уряд Моравецького цілеспрямовано, відкрито з ними нічого не робив. Чому? Тому що вони хотіли, щоб це дісталося в політичний спадок Туску. Вони хотіли, щоб це була його проблема, щоб це не було їх проблемою. І вони боліли, щоб саме Туск працював з цими бідами, щоб саме йому потрібно було це вигрібати для того, щоб його послабити. Тобто в нього нема підтримки власної коаліції, тому що це її виборці протестують. В нього є дуже сильна опозиція, яка постійно хоче його втопити. І в цих умовах йому потрібно якось цю ситуацію розв'язувати. Тобто ми ж не кажемо, що для польських політиків, особливо для Дональда Туска, ситуація дуже проста. Але такі складні ситуації не можна розв'язувати мовчанням. Такі складні ситуації не можна розв'язувати попустительством. В таких ситуаціях потрібно реагувати, потрібно мати власну позицію, потрібно мати власну політику, чорт забирай. Тому що без цієї політики не зрозуміло, куди ти тягнеш. Всім сподобатися не вийде. І якщо ти хочеш, щоб все було по закону і правильно, зупини цих провокаторів. Якщо ти хочеш підтримати провокаторів, скажи про це відкрито. Україна тоді трохи інакше буде планувати свої зовнішні відносини. Тобто єдине, чого зараз не вистачає польській владі, це визначеності. Визначеності і розуміння, чого вона дійсно хоче. Ось чітка позиція, дійсно, очікуємо її отримати, тому що від президента Зеленського вже є певні такі закиди, тези, які говорять про те, що якщо треба буде, то ми переформатуємо свою логістику, оскільки він зазначив, що це лише 5%, так, от цей товарообіг 5%. У нас ще є Румунія, пане Олександре, але в Румунії також є праві сили, які говорять, а у вас там в Україні живе цілий мільйон румунів, яких ви пригнічуєте, притискаєте їхні мовні права. І от в цьому контексті згадується мені просто чогось новина про те, що Російська Федерація запускає своїх агентів в Європу для того, аби вони виконували їхнє завдання. Якщо полякам скажуть, от через кілька місяців, аби вони вийшли на мітинги і протестували проти того, що збільшуються видатки на оборону, на купівлю F-35, на закупівлю Петріотів і так далі. Вони вийдуть чи ні? Як ви вважаєте? Частина ліво налаштованого польського населення точно вийде. Тому що ми бачили, які гасла вони використовували під час виборів. Що уряд не на те витрачає кошти, уряд неправильно розподіляє наші податки, уряд не хоче піклуватися про звичайного поляка. Тобто всі ці закиди були. Вся ця, скажімо так, весь цей плавильний котел ідеального лівака, він формувався в Польщі. І, на жаль, з точки зору політичної науки, це абсолютно логічна реакція. П'ятий рік ми глобально, як людство, живемо майже в постійній кризі. Починаючи з ковіду, економічних
криз, закінчуючи російським повномасштабним вторгненням, поверненням ковіду, до речі, посиленням економічної стагнації. Ну, коротше кажучи, 5 років весь земний шар знаходиться в постійній кризі. І, звісно, люди вимагають дуже простих рішень і дуже простих відповідей на дуже складні питання. Частиною цих простих відповідей є, звісно, поширення соціалістичних ідей, поширення в цілому лівих ідей, а з іншої сторони, в такій же мірі поширення праворадикальних ідей. І тому ми паралельно бачимо розвиток і в Центральній Європі також, і крайні правих партій, таких як румунський АУР, який ви сьогодні вже згадували, який дійсно каже про те, що треба переглянути кордони України, і крайні лівих, які кажуть про те, що Росія от піклується про звичайного громадянина, а Захід такий нібито прогнилий, і треба з ним щось робити. На жаль, це те, чого варто було очікувати, і Росія цим дійсно користається. Ну і варто зазначити, що цей інцидент на залізниці із зерном, який розсипали. Ну, зерно, направду, воно ж не полякам було і не в Україну їхало. Воно їхало в Німеччину, і Німеччина як країна, одна із головних країн у Європейському Союзі, якось може відреагувати. Ми, звісно ж, на початку повномасштабного вторгнення дещо з іронією говорили про Олафа Шольца, але мені здається, що політик змінився, і якою буде його відповідь. Німеччина має на це відреагувати, тому що це не лише питання того, що так правильно зробити, це питання німецьких інтересів. Зараз ми бачимо, що в Європі розвивається абсолютно чіткий вектор нового протистояння. Якщо раніше протистояння за європейське лідерство точилось між Парижем і Берліном, зараз до цього протистояння активно долучається і Варшава. Варшава, яка до 27-го року хоче створити найбільшу суходольну армію Європи, яка хоче повернути рекрутинг і призов до армії повноцінний, яка хоче здобути нову зброю від американців. Тобто поляки дійсно зазіхають на ту територію, яка класично була німецькою, тобто територія політичного лідерства в Європі. І німці, ну, достатньо обережно ставилися до української інтеграції в ЄС саме з цієї причини, бо вони розуміли, що ми можемо стати союзниками поляків і відповідно дуже сильно посилити Варшаву і вичавити буквально такий Берлін із лідерських позицій в Європі. І саме зараз, коли Варшава втрачає оці шанси на лідерство, тому що, ну, вибачте, неспроможність побороти власних проросійських протестуючих не дуже це схоже на те, що ця країна може претендувати на загальноєвропейське лідерство. Тому Варшава втрачає шанс на загальноєвропейське лідерство, і Берлін має цим скористатися. Берлін має чітко на це вказати. Так само, як Берлін був ініціатором того, щоб продавити позицію Угорщини. Бо, по суті, те, що сталося 15 грудня, коли Угорщина проголосувала за початок перемовин з Україною, багато в чому це заслуга саме Німеччини. Німеччина показала силу, Німеччина показала, що вона може вести Європу за собою. Мені здається, в цьому випадку абсолютно логічно було б німцям зробити те ж саме. Ну і про наші відповіді: або стоять усі, або їдуть усі. Українські перевізники розпочали мирну акцію на кордоні з Польщею. Це відповідь на блокаду польських страйкарів. Протест стартував о 12:00. Водії розмістили на вантажівках плакати з написами українською та англійською мовами на кшталт «Втратить Україна, втрачатиме Польща» та інші. Як розповів Суспільному голова громадського об'єднання «Міжнародні перевізники України» Володимир Михалевич, мирна акція біля трьох міжнародних КПП «Раваруська», «Краківець» та «Шегині» триватиме з 20 лютого до 15 березня або до розблокування кордонів. Водії кажуть, що польські вантажівки впускатимуть на територію України з тією затримкою, з якою поляки пропускають українські. Ну, варто зауважити, що й польські страйкарі говорять, що до квітня це все буде тривати у них за можливістю. Ну і також читав перед етером новину про те, що насправді в економічному плані набагато більше втрачає саме Польща насправді від закриття цього кордону. От в цьому контексті хотів, пане Олександре, вас запитати. Я пам'ятаю, от коли розпочалася повномасштабна війна, дуже багато аналітиків, зважаючи на найшвидку реакцію країн блоку НАТО, ну, себто Сполучених Штатів і Західної Європи, вказували на те, що нам потрібно дружити із країнами Балтії і поляками, тому що утворити такий собі трикутник оборони і стати на чолі оборони Східної Європи. Тепер з цього трикутника цей трикутник може перетворитися в таку просто пряму, в такий відрізочок, себто країни Балтії і Україна?
Насправді це може статися, і до нього може долучитися Румунія, до нього потенційно може долучитися Молдова в своїй зацікавленості, до нього потенційно може долучитися навіть Болгарія, яка багато вела з нами переговори і щодо розчистки мінних полів у Чорному морі, яка є все більш активним союзником американців, до речі, скажемо, так само, як і ми. Тому, насправді, так, Польща може випасти з цього східного флангу НАТО, Польща може втратити цю можливість, але, повірте, поляки... З часом вони зрозуміють свою помилку, вони знову до цього повернуться. В цьому вони багато в чому схожі на американців, про яких Черчилль дуже вдало сказав, що американці врешті-решт зроблять правильну річ, перепробувавши всі неправильні. І от з поляками те ж саме. Вони врешті-решт зроблять те, що треба зробити, але до того вони перевірять все, що не працює. Тому, до речі, ще кажучи про блокаду з нашої сторони, варто відмітити, що знову ж таки, там, де державний рівень не завжди справляється, рівень приватний, рівень бізнесу абсолютно чітко починає випрацьовувати. Бо згадайте, ще перше блокування кордону, от в кінці минулого року, хто перший на це відреагував? Відреагували саме малі і середні бізнеси. Українська торгово-промислова палата разом з Польською торгово-промисловою палатою разом сформували позов до польського суду проти страйкарів. І цей позов розглянули і навіть частину його задовільнили. І зараз ми знову-таки бачимо, що український малий і середній бізнес, він піднявся. І там, де треба дати полякам дуже жорстку і чітку відповідь, вони можуть це зробити ще до того, як держава відреагує. І потрібно на це вказувати, що дійсно в Україні все-таки оце глибинне суспільство, те, що в нас утворилося ще за часів Революції Гідності, воно досі зберігається і воно досі дуже і дуже активне. Ви згадали про Болгарію, яка може долучитися до такого оборонного альянсу, імпровізованого нині. Болгарія нам обіцяла такий новий пакет допомоги, який складався з військової техніки часів Радянського Союзу. Це пускові установки С-300, ракети С-300, 100 БТРів і так далі. Цікаво, що в грудні наш президент Володимир Зеленський вже подякував за цю допомогу, хоча ми її ще не отримали. І не зрозуміло, коли отримаємо, тому що міністр внутрішніх справ Болгарії заявив, що їм потрібні компенсації і погашення витрат на логістику, тому що це буде дорого вести це все до України. Ну, насправді, можливо, воно і так в рамках самої Болгарії, але от мені це все бачиться дещо смішно в контексті того, що зараз вирішується доля існування загалом такої великої країни, як Україна. І отих кілька мільйонів, можливо, або навіть сотень тисяч, ну, можна було б якось вже подарувати, скажімо так, Україні. Що вважаєте з цього приводу? Ну, болгари насправді дуже непевні. Чому я згадав їх в контексті США? Бо саме США багато в чому можуть для них стати необхідним товчком для того, щоб робити правильні рішення, робити правильні дії. Тому що згадайте навіть початок війни, коли, як виявилося, болгари передали нам декілька сотень тисяч снарядів, коли нам передали патрони, і коли Болгарія реально була однією з перших країн, які надали Україні повноцінний пакет озброєння. Але ми про це до кінця не знали. І, як виявилося, навіть частина болгарського уряду про це до кінця не знала, тому що це була особиста ініціатива президента, якщо не помиляюся. І болгарська політика, вона, на жаль, залишається достатньо проросійською, як мінімум вона залишається не прозахідною. Але саме співпраця з американцями і саме повномасштабна агресія Росії проти України, вони стали тими каталізаторами, які змусили болгарську політику трохи змінювати свій вектор. Ми досі бачимо іноді прояви такої непевності. І оця заява, яку ви процитували, це якраз от про цю непевність, про те, що Болгарія досі не чітко визначилася, де вона, як вона і з ким вона, хоча вона є державою НАТО. Але оці загравання, як місточок Сходу і Заходу, вони досі в болгарській політиці залишаються, вони досі дуже сильні. Тому що в такому випадку робити? В такому випадку нам треба залучати ширше коло союзників, нам треба залучати Болгарію до дуже конкретних і дуже прямих проєктів, які навпряму впливають на її безпеку. Себто передача озброєння, так, супер, давайте. А взамін ми разом з вами проведемо очищення болгарського узбережжя від мін. Тому що, скажімо, навіть їх порти страждають від того, що не всі кораблі готові до них проходити через те замінування, яке зробили росіяни. Тобто повністю піддаватися на їх оці вимоги, заплатити за перевезення, заплатити компенсації і так далі, повністю піддаватися на ці вимоги не можна. Інакше ці вимоги будуть продовжувати зростати. Але пропонувати якийсь компромісний варіант – це якраз те, що дозволить залучити Болгарію на нашу сторону дуже швидко.
Пане Олександре, ми живемо в епоху Тік-Току, і там, якщо зайти і забити там відносини болгарів з росіянами, там, звісно ж, будуть кадри із Путіним, де вони чоломкаються із різними президентами Болгарії. І тут одразу ж відсилки на історію. От бачите, русські імператори завжди захищали Софію свого часу. Та сама історія із країнами, ну, до прикладу, як Сербія, так, колишня Єгославія і так далі. Чи от можна тут вбачати якусь руку Кремля? Чи є тут якась змова, ну, маленька, зрадонька така, знаєте, як люблять наші глядачі? От, на жаль, тут не зрада, тут цілеспрямована багаторічна робота російської пропаганди, Російської православної церкви, Федеральної служби безпеки і всіх інших органів, які займаються зовнішньою політикою Російської Федерації. Тому що це нам здається, що тут зараз несподівано звідки з'являються проросійські наративи. Насправді, ще з 91-го року Росія цілеспрямовано вкладала мільярди в те, щоб цей наратив і це зображення, ця ілюстрація відносин в цих країнах зберігалася. Тобто ще за часів колишньої Єгославії створювався цей образ православного братства і сербсько-російського, і болгарсько-російського, і так далі. Тому це не просто зрада, яка взялася незвідки, це не просто там певна інформаційна провокація. На жаль, це наше майже 30-річне відставання в контексті інформаційної війни. Це те, з чим ми вперше зіткнулися в 2014 році, коли здавалося абсолютно очевидно, що ми під атакою тиранічної диктаторської держави. Але, як виявилося, 90% як наших сусідів, так і навіть світового співтовариства немає по цьому чіткої позиції. Чому? Тому що Росія могла собі дозволити вкладати ці десятки мільярдів доларів в те, щоб її образ як спадкоємиця Радянського Союзу, а аналогічно спадкоємиці Російської імперії, щоб він зберігався. І щоб люди бачили Росію і не бачили Україну. І щоб Україна сприймалася лише як придаток Росії. І тому приклад Болгарії в цьому плані дуже ілюстративний. Він просто нам показує, що Росія навіть власні інструменти не міняє. Вона просто продовжує вкладати і вкладати гроші, час людей і свій політичний капітал в те, щоб цей образ зберігати. Де не допрацьовуємо, пане Олександре? Куди треба тиснути або протиснути цю всю ситуацію? З точки зору ідеологічної, з 22-го року ми зробили дуже багато. Тобто зараз мало хто може сказати, що він не знає, де Україна, що таке Україна і чому Україна бореться. Ми дуже чітко себе зацементували як форпост демократії, форпост Заходу. Це визнають абсолютно всі. Це загально визнано, що Україна – це частина Заходу, яка бореться проти диктатури. Тепер наш єдиний працюючий інструмент – це цинізм. Як би це дивно не звучало, але нам треба нашим сусідам чітко показувати альтернативу. Тобто не те, що підтримуєте Україну, бо це морально, правильно і етично, а от буквально те, що ми з вами починали розмову. Підтримуйте Україну, інакше ви наступні. І от подивіться, що з вами станеться. І оцініть свої ризики. І подумайте про те, що ви за це платите грошима, технікою, а ми платимо людськими життями. І тому не треба випендрюватися. І давайте нормально працювати і зупинимо російського диктатора.